Любер Мельничук, що ви думаєте, ми нарешті закінчимо цей етап, чи вони знову якось, ну вибачте, мені такий сленг випетляють? Ну, я маю надію, що все ж таки закінчимо. Тому що ну, занадто великі наслідки від того, що українська влада закривала очі на оцю агентурну мережу. Ну, давайте будемо говорити чесно. Ми зараз, обговорюючи цю тему, не говоримо про релігію. Ми говоримо про підрозділ Російської Федерації, агентурний, який діє в Україні. І я переконаний, що величезна кількість керівників церкви, так званої Московського патріархату, є відвертими агентами Російської Федерації і можуть бути використані як обмінний фонд. Ну, зрештою, цей Паша Мерседес, настоятель так званий Лаври донедавна, ну, це ж такий собі Медведчук, от з нього такий самий священник український, як з Медведчука український політик. Вони обурюються, що там немає приставки Московського патріархату, тому що вони ще й назву украли насправді. Вони офіційно називаються Українська Православна Церква. Немає приставки, мовляв, тому ми і не є представники Московського там, патріархату. Але це неправда, вони є. В партії «Український вибір» і потім в оці ОПЗЖ так само не було приставки, що це є російська партія Путіна в Україні. Але ми всі про це розуміли. Тому питання, що робити, я переконаний, що оцю всю верхівку потрібно ввести в правове поле, перевірити на співпрацю з Російською Федерацією. Я переконаний, що така співпраця буде в дуже багатьох випадках. Саму цю структуру, як не релігійну, а як агентурну, просто потрібно заборонити. Все майно, яке вона має, має бути передано місцевим громадам. І місцеві громади мають вирішити, які з українських церков чи конфесій передати. Що зробити з величезною кількістю ошуканих людей, які були прихожанами цієї церкви? Ну, говорити з ними. Треба розуміти, що Бог один. І є українські церкви. Якщо людина хоче молитися Богу, вона має в Україні абсолютну можливість. У нас немає переслідування за релігійними переконаннями. У нас є переслідування відвертої агентури Кремля. І наостанок, ключове питання. А як так сталося, що на 33-му році незалежності оця агентурна мережа квітла і процвітала? Що проросійські партії ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, я нагадаю, ОПЗЖ так зване, в нас займало друге місце по кількості депутатів. Оце вся паралельні синхронні процеси, насправді. Звичайно, вони ж очолювали постійно оці політики, ці так звані ходи їх, там де з іконами руського царя і руських політиків ходили по всій Україні. Чому? Хто допомагав оці агентурі виростати, набирати сили, задурювати в багатьох випадках українців, створювати мережі оці і в кінцевому результаті створювати підґрунтя для нападу? Ну, в нас 30 років нібито були українські президенти, українські прем'єр-міністри, українські більшості в парламенті депутатські. Але ця вся історія процвітала. Просто нам треба розуміти, що по суті дуже багато, абсолютна більшість так званої української еліти, вони були прихожанами цієї структури. Московські попи їм обіцяли лояльність виборців, а ці їм віддавали в оренду українську святиню Лавру. І так само по всій Україні це відбувалося. От і відбувався оцей обмін лицемірний, плюс до того ідеологічно ці люди, оця так звана політична еліта, вони ментально були дуже близькі до оцього руського міра. І це мова йде, до речі, не тільки про релігію, політику, так само про культуру і так далі. Але я надіюсь, що хоч зараз прийде усвідомлення. Я навіть не надіюся, я переконаний, що воно приходить. І це усвідомлення, до речі, приходить завжди чомусь від простих людей, знизу.
І до верху воно якось дуже важко добирається. Але я думаю, що того разу все зміниться. І ми врешті побудуємо українську Україну, де українець буде відчувати себе господарем всіх сенсів. Є репліки у нашій студії. Мельничук, потім Батенко. Знаєте, зараз мережею поширюється дуже багато відео, де нібито велика кількість прихожан так званого Московського патріархату захищають цю церкву. Але це не зовсім відповідає дійсності. Ми забуваємо, що тільки за рік, за останній рік, тільки до православної церкви української перейшло більше, ніж 650 громад. І цей процес триває кожного дня. Тобто люди усвідомлюють загрозу від цієї агентурної мережі і масово по всій Україні переходять до українських конфесій. І ми бачимо результати, ми розуміємо, чому вони такі обурені. Що треба робити з московським патріархатом? Потрібно цю структуру забороняти як структуру, як агентну, як мережу, яка діє на ворога. Все керівництво має бути перевірене, і ми там знайдемо 100% дуже багато агентури. Є зареєстрований законопроект свободівський. У нас один депутат в парламенті, Оксана Савчук, зареєструвала законопроект про заборону московського патріархату. Чогось дуже довго його не хочуть розглядати. Я надіюся, що він все ж таки буде проголосований. Я переконаний в тому, що українці зможуть все ж таки побачити і зрозуміти, яку загрозу несе оця агентурна мережа. А вся оця агентурна мережа, куди входять ці попи московського патріархату, буде сидіти за ґратами. Ще одне. Це церква. Багато хто забуває про те, що саме цей московський патріархат, він був створений Сталіним, по суті. Ця церква, як додаток до влади і підрозділ НКВД, вона створювалася з самого початку. Вона єдина церква, яка підтримувалася в атеїстичному Радянському Союзі. Всі розуміли, що там після сповіді в цій церкві священники писали доповіді відповідні інстанції. Тому українці, зрештою, розуміють процес. Головне, щоб влада відповідала оцим запитам і не спізнювалася з правильними рішеннями. Знаєте, ми обговорювали досвід Польщі, і реагуючи на слова пана Мирослава, по-перше, хотів би подякувати вам і всім полякам, які дійсно допомагають Україні. Ми практично кожного тижня зустрічаємося з їхніми представниками, і їхній вклад є величезний. Це не тільки військова, гуманітарна прихисток українців в Польщі. Вони допомагають в дуже багатьох гуманітарних проєктах, в тому числі от Unbroken. Це реабілітаційний центр для ветеранів війни, який ми в Львові будуємо. І маємо перемовини і хороші результати в плані допомоги з боку польських міст, з боку польських урядників і з боку простих людей. Тому щиро вам вдячні. Але коли ми говоримо про чому, глобально, в Галичині дуже часто говорять, чому в Польщі вийшло, а в українці, в Україні ні. Є дуже, мені здається, подібні стартові позиції. Але в певний період Україна повернула не туди. В Україні, як і в Польщі, дуже велику роль відігравали українські церкви, в тому числі Українська греко-католицька церква, як католицька церква в Польщі. Так само наші українські церкви
ну, звичайно, московський патріархат ми не вважаємо ні церквою, ні тим більше українською. Я маю на увазі українські церкви так само стояли на позиціях проголошення незалежної держави. Але коли в Польщі була як церква, так і політикум єдиний, то в нас подібна структура була Народний рух України. В Польщі була Солідарність, а в нас був Народний рух України. Але, на жаль, Народний рух України, ну, ми знаємо, що лідера цієї організації В'ячеслава Чорновола просто вбили, а політичні еліти сформувалися навколо так званого руського міра, який відроджувався після розпаду. І паралельно з тим створювалася така олігархічний конклав, який, зрештою, і призвів до негативної ситуації. Тому, коли в Польщі була єдність церков, церкви і влади, в Україні, на жаль, церква, звичайно, відігравала ключову роль, але влада, на жаль, була не проукраїнська. Вони вдавали себе українців, тому українцям приходилось виходити постійно на майдани і створювати тиск вулиць. Але влада намагалася під українськими прапорами, в гарних вишитих сорочках, але вона постійно обдурювала позицію людей. Тому що, по суті своїй, вона, на жаль, але не була українська. Я переконаний, що ця ситуація міняється. Дуже шкода, що в такий спосіб. Тому що дуже багато кроків, які зробила Польща, ну, зрештою, така сама яскрава, як на мене, реформа – це люстрація, яка, настільки я знаю, триває і досі. Досі знаходять агентів КГБ, досі знаходять тих людей, які працювали проти незалежних держав. В нас, здається, умудрилися прийняти закон, який має тільки назву люстрації. А по факту ця процедура ще є попереду, як і багато інших процедур для очищення нашої держави і для побудови національної країни для європейської країни, яку так мріяло багато поколінь українців.